сьогодні з вами і вчора ви з батьками писали листи кому? У дитячому садочку нині гамірно. Малеча на випередки хизується посланнями до казкового діда. Тут вірять, саме він кладе усім слухняним подарунки під ялинку. Тому і поспішили написати листи новорічному герою. Любий дід Мороз, я хочу такі крутні подарунки, як чехол для планшета і набор драконів. Конячку Селестію, дякую. Дорогий дід Морозе, подаруй мені ляльку Ебон Атерхай. Любий дід Мороз, принесемо, будь ласка, машинку на пульті управління. Про те, що Діда Мороза хочуть відправити на смітник історії, у дитячому закладі знають. Однак цьогоріч з ним прощатися не будуть. Кажуть, офіційних заборон на цього персонажа в Україні поки що немає. У нашому садочку цей Новий рік ми святкуємо з Дідом Морозом на середніх і старших дошкільних групах. Тому що всі діти чекають новорічної казки, а Дід Мороз все-таки асоціюється з чимось казковим і дарує нашим дітям позитивні емоції, велику радість. З Новим роком дітлахів області вітатимуть Дід Мороз онучкою, а по бажанню інші персонажі переконують обласні посадовці від культури. Бо сивочолому дідусю поки що не знайшли гідної заміни. Знаю, що як альтернативу пропонують Святого Миколая, але ми всі прекрасно розуміємо, що Святий Миколай – це історична особа, яка прийшла з язичництва. Дід Мороз разом зі Снігуронькою. Ну, багато можна робити порівнянь, але мені здається все-таки, що Святий Миколай – це Святий Миколай. На сьогоднішній день сказати, хто би зміг замінити Діда Мороза і Снігуроньку, я так само не готова. Мені здається, що на сьогоднішній день не потрібно забирати свято у дітей, а час розсудить. А от біля головної ялинки Хмельницького цьогоріч Діда Мороза таки не буде. Так само, як і не буде традиційного параду сивобородих. Тут царюватиме Святий Миколай. Усі святкові заходи відбуватимуться винятково за його участю. Тетяна Пресикар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.